привіт, народ, слава Україні! Я радий вітати вас в себе на каналі. І сьогодні буде таке цікаве, на мою думку, відео. Сьогодні їду я до наших партнерів, до компанії Novofarm, чи як вона правильно називається, NFC. Хлопці, скажімо так, організували такий захід в себе на базі, там буде представник компанії Квернеленд, буду розказувати про техніку, яку вони мають. Ну, обіцяє бути багато інформації, такий вузьконаправлений, не то семінар, не то демо-показ, не то демо-показ на площадці своїх, скажімо так, своєї техніки. Ну, скажімо так, я думаю, що буде цікаво. Ми маємо їхню сівалку Monopil, досить крута сівалка, свого часу можна буде глянути ще там на іншу сівалку Optimu, на розкидачі добрив, на оприскувачі. Ну, побачимо, звичайно, що з того всього вийде, але я думаю, що мало би бути все чітко. Тому ви не перемикайтеся, ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал, включимось вже в них на базі, вам гарного перегляду. Слава Україні! Першу 6? Я собі таку легенько. А, то будь ласка. Але реально 8, бо це теж вважається лопа. Ага. Тому що у нас фракція завжди доброго, вона все одно не рівномірна. І нам треба однаково якісно кидати як більшу грану, так і менше. Тому у нас є і такі, що я казав, від 10 до 42 метрів. Але все ж таки, все залежить від тут доброго. Тут регулюємо кут, чи то ні, регулюємо заслонку? Це ми регулюємо дозатор. Ага. Там він нам по книжці пише, от якщо згадати те, що там у нас було, вийшло, то він сказав, треба 66 поставити. Тому його відкручуємо, оцю штучку приймаємо, рухаємо 66, і отут бачите, на ексцентрі ще є цифра. Ага. І тут нам треба 0 поставити. Все, поставили, я поняв, що суть. Зафіксували. От, що здається, не так зробити. Певно, злетіла гайка. Так як це механіка, дозатор відкривається гідравлікою. Угу. Він буде відкриватися так, як в циліндрі немає положень проміжних. Він вперся сюди. Все, він собі дозатор відкрив так, як треба. Те, що стосується ширини, це вон з боку ручечка з алфавітом, бачите? Ага. Так само, він на яку букву скаже, треба його поставити, на ту і став. Все рухається дуже легко, бачите, рухається розгонна камера. То алюміній чи пластик? Пластик. Це пластик, клас. А тут метал. І вон, бачите, розгонна я рухаю, розгонна камера рухається. Бачу. Все, ми там зафіксували на певну букву. А оце у нас, правильно воно, якщо перекладати з англійської мови, то це приладдя для точного внесення. Тобто край обходимо, так? Ні. Дивіться, в залежності від норми розкидання, коли в нас дуже малі норми, і коли в нас фракція дуже дрібна, у нас сипучість є добрива, то у нас там три отвори, і, наприклад, у нас норма там 50 кг на гектар. Тобто у нас ось три отвори, я малюю схематично. І треба, щоб кожен з них був відкритий там на 2%, скажімо так. Тому у нас з'являється варіант того, що воно може забитися, бо отвір дуже маленький. Тому він каже, в такому випадку використовуй, будь ласка, оце положення. Два отвори. Бачите? Два отвори ми закриємо наглухо. А один буде відкритий на чуть суму більше оцих всіх. Тобто, якщо тут по два, він буде відкритий на 6%. Ми вже зменшимо можливість забивання. Все. Редуктора у вас такі мощні, я так дивлюся? Так, вони на обслуговуванні, до речі. Гарно. Тобто, все, що треба робити, перед ним, як його ставити зберігання, ви оцю пробочку відкручуєте. Кут виставляння розкидача відносно 3 см горизонту. Типа васерваги. Цікавий апарат, цікавий. Така сама на менша штука. Лагманський старший. 7 можливостей машини. Він на нього подивився, каже, о, термінал класний, але, каже, я хочу трошки зекономити гроші, і я без нього. А тут всю фільму поставили, прикрутили, обмежувачі. Поняв. Все те саме.
поки що. Вона з вистрілом, так? Та що в нас було, то було тихоходно. Ну то до 8, до скільки там, до 9 кілометрів на годину. А тут він собі на шарнірі може навіть під 90 градусів зламуватися і розвертатися. Це для транспорту. На одній осі стоять у нас диски сушника з нашими опорними колесами. Тобто, якщо сівалка з трактором почне отакі ось рухи робити на схилах, йому по барабану, він не вимілиться. Тобто, якщо ми візьмемо якусь іншу сівалку, іншого виробника, то оця вся конструкція в нього стоїть отут вверх. І коли вже трактор ниряє, тоді він тут вимілить або навпаки зариє. От тоді це має сенс, це доцільно. А тут ні, тут ви виставили собі дотискання, яке вам треба, і працюєте. Наприклад, в Харківській області, якщо ви знаєте, в Ютубі був такий чувак, називав він себе скажений тракторіст, то вони взагалі на нашу стару ще машину, здається, 13-го року чи 14-го, вони замість пружин взяли, поставили пневмоподушки з цього, з дафа чи з чого. Типу каже, плюс 500 кілограм дотискання. Я кажу, ви що, прикалуєтесь? Машина важить всього 2 тонни, кажу, який плюс 500, ви що? Каже, ні, по нулю йде. Так, кажу, це не нульова машина. Каже, у нас сіє. Ну, кажу, дай вам Боже здоров'я. От. От. І як я казав, ми просто розвернули. Якщо б ми дивилися зараз на секцію HD, то в нас би оця трубочка була б з іншої сторони. І, тобто у нас би оце була б вакуумна камера вже. От. Все дуже просто відкривається. Так, за щолок вистачає, але менше стоїть. Кілька защолок, це в нас фіксується, провертається і відкривається. О, бачите, немає ніяких резиночок, ніяких ущільнювачів, нічого, геть лишнього. Це добре чи погано? Добре, давайте так. У мене на ваше питання є інше питання. Якщо немає розходників в плані того, що буде стиратися, чи цього, ви економите гроші на розходних матеріалах, це ж добре? Це ж добре, я про якість маю на вас. Якість? Якість в нас вже перевірена роками. Думаєте, ми перший рік працюємо, ні? В якому ми там 60-х роках ми викупили цей завод, а він працював з 30-х років, просував. Маємо досвід. Перша пневматична сівалка, перший електропвисів, геосіди, все це ми зробили самі. Оці кришки, як я кажу, робляться в нашому заводі, вони антистатичні. Тобто нам не треба ні графітно-талькова суміш, вона не дає оцих викидів. Знаєте, от як, наприклад, от наші вже побратими, бо ми, якщо ви не знали, ми вже входимо в концерн Кубота, так само, як і Грітлейс. В них, якщо ви бачите, це там клеєчки такі з бджілками, що типу біфрендлі, так. Бо в них не антистатичні кришки. І в них спеціально була розроблена система, щоб ця пилюка виходила прямо в землю, щоб не шкодити бджолам. Ми його не використовуємо, ми не шкодимо бджолам. За змовчення. Ну так. Я, дивіться, це не для того, що там я конкурую з грітленцем, ні. Я їх поважаю. У нас машини відрізняються. У нас в основному це ми працюємо з сухими добривами. В них рідкі добрива, тобто ми взагалі не конкуренти. Тобто нас, я не вважаю їх конкурентами. Дивіться. А соя? Не сіє вона? Сою треба інші диски. Їх замовляти треба окремо. У нас є диски і під сою, і під ріпак. Але одразу хочу наголосити, що під ріпак міняються не тільки диски, але ще й кришки. Тобто там вже на кришці з'явиться такий їжачок, що буде прочищати комірки оцими дисками, бо вони дрібненькі. А є сівалка з центральним баком для насіння? Чи тільки банки? 16-рядна може бути. І на цю теж можна встановити. Да? Але від банки все одно будуть. Буде система така. Буде отут на дишлі. На дишлі буде стояти додатковий бачок, по-моєму, літрів на 800 десь так. І він буде працювати таким чином, що коли буде тут спустошуватись, він буде додавати включає турбіну, він допхав туди, виключився. Понял. Але для цього краще піняти.
щоб доповнити його, краще зупинитися, тому що турбіна одна на все. І на висів, і на доброго вона. Дивіться, залежно від соняр. Універсальний 24-25, 24 отвори, 25-2,5 см. Є 24-20, 24-30, 24-25. Тобто, в залежності від калібру. Залежності від гідриду. Ще трошки подишло. Це нижнє положення. Якщо у вас, наприклад, в тракторі немає втягуваного друса, ви купите Єврокарбон, будь ласка, дишло перевертається, і карданчик буде не зверху, буде він зверху. Засипаємо хімію, але я вам скажу так, в нього вистачає потужності, щоб засмітати поруч. Тому дуже треба уважно слідкувати за цими всіми ділами. Особливо за цим краніком. В Чернігівській області помішали, забули перекрити, лишили відкритим. Закрили кришечку, сховали. Каже, щось не то. Нормально. Ні, норму все тримали, питань нема. Відкривають, а отут все отако змято, він всмоктав себе. Ну серйозно, ну я ж кажу, я нічого приховувати не буду. Так, був такий курйозний випадок. Ну ми пішли, знаєте, на зустріч ми детальцю дали безкоштовно на заміну. Там як вже домовилися з сервісом, я не знаю, але детально ми віддали, не буває. Ми варіант подумати, коли кришка закрита, навіть якщо забув, то воно повинно відсікти, правильно? Кран механічний. Диски в одному проході. Тобто ми маємо 24 секції, і вони всі, за рахунок цих датчиків, вони бачать положення цього отвору, вони всі синхронізуються і одночасно викидають насіння в ґрунт. І у нас виходить така рівнесенька лінія. Якщо ми впоперек станемо, у нас отако будуть рядки. Тобто ми якби не стали, у нас всюди буде пряма лінія. Це за рахунок квадратного гніздового посіву. Якщо взяти трикутну гніздовий, це буде отака картинка. Тобто воно буде сіяти не один напроти одного, а отако в трикутному варіанті. Якраз для прибирання трошки легше комбайнує. Тобто він захватує ті самі там, скільки, 6-8 рядів, але йому легше за рахунок того, що йому не 6 бурячин попадає за один раз, а 3. Воно в цьому плані легше. Це перший рівень. Другий рівень, він вже потребує якраз РТК сигналу, швидкість посіву буде 6, максимум 7 км за годину, і він тоді за рахунок сигналу GPS він буде кожний наступний прохід між собою синхронізувати. Тобто не просто всю ширину сівалки, а ще як розвернемося, наступний прохід і так далі, що через все коло таке буде. Угу. От, але отака в нас сьогодні вийшла зустріч, такий в нас вийшов івент, як тепер модно казати. Дуже багато інформації хлопці розказали по своїх розробках, по своїх машинах. Скажем так, ну все, що я знав про Квернленд, так це то, що вони роблять одні з кращих машин, якщо не саму кращу машину для посіву цукрових буряків. Це монопіл. А яка в нас є? Ну, всі, хто слідкують за каналом, ті прекрасно знають. Дуже багато інформації хлопці розказали по своїх мудрих розкидачах добрив. Ну, скажімо так, якщо я раніше був абсолютно впевнений, що Амазони то the best на даний час, то зараз в мене, скажімо так, закроються якісь сумніви. Тому що розкидач Квернленд має своїх кілька таких інтересних примочок. І хлопці мені обіцяють тепер привезти такого розкидача на демо-показ, якщо встигнуть. Тому що сезон у нас не безрозмірний, а в них там машина ще їде. Тобто якщо встигнуть, то буде демо-показ. Якщо хтось дивиться мене з Амазони Україна, я би дуже сильно хотів, щоб той демо-показ відбувався на пару з АТС на одному полі з одним трактором,
щоб можна було їх помацати, скажімо так, в один день і чітко бачити різницю між Квернелендом і Амазоні. Ну, не знаю, звичайно, чи то вийде, але я би дуже хотів, щоб так сталося. Я ще окремо напишу до представника Амазоні, може дійсно вийде зробити такий цікавий батл. Буде дуже цікаво. Ось, дякую вам за те, що додивились відео до кінця. Отаке сьогодні вийшло відео, такий сьогодні вийшов, скажімо так, така прогулянка, чи демопоказ, чи семінар. Я навіть не знаю, як правильно назвати, але факт того, що я їду додому абсолютно задоволений. Зараз ще маємо кілька справ по трактору зробити і може навіть сьогодні ще вискочу в поле. Трошечки треба буде попрацювати, прокрутити трактора. Я вам дякую за увагу, дякую за те, що ви зі мною. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. Слава Україні! Слава Збройним Силам України!